Це візит Еммануеля Макрона до Казахстану. Вже зустрівся французький президент із президентом країни Касим Жорматом Токаєвим. Під час перемовин французький президент похвалив казахського лідера за відмову бути васалом будь-якої країни. І це була цитата. І також анонсував дві ділові угоди між країнами. Йдеться, зокрема, про партнерство в галузі рідкісно-земельних та рідких металів. Власне, Казахстан ще й багатий на нафту і вже став альтернативним постачальником сировини для європейських країн. Він також пропонує експортувати уран і експортує, а державна атомна компанія Казатопром має спільне підприємство з французькою компанією Орано. Ну що ж, в Москві від турне Макрона Центральну Азію просто запилало. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров поскаржився, що Захід нібито хоче відтягнути від Росії сусідів і друзів і союзників. До слова, наступною країною, яку відвідає президент Франції, це буде Узбекистан. Ця країна, як і Казахстан, відмовилася визнати окупацію Росією українських територій. Обидві держави також пообіцяли дотримуватися західних санкцій проти Москви. З нами на прямому зв'язку зараз казахський опозиціонер, це Айдос Садиков. Айдосе, доброго вам вечора. Вітаємо. Добрий вечір. Поясніть нам справжні цілі візиту Макрона і зустрічі з президентом Токаєвим. Візит Макрона анонсувався зарані, як мінімум за місяць. Вместе з Макроном прибыли более 60 представителей крупнейшего французского бизнеса. Это в первую очередь представители, конечно, компаний, которые добывают нефть, которые занимаются переработкой урана, строительством атомных электростанций. Переговоры были долгими. Началось это утром, и потом продолжалось до позднего вечера, и потом Токаев, лично Токаев поехал в аэропорт и проводил Макрона уже на самолет, который летел в Узбекистан. Які теми основні, пане Айдосе? Тому що зрозуміло, те, що ми чули на прес-конференції, офіційні заяви, це важливо. Але позиція Казахстану стосовно війни Росії проти України, ну, вона така, яка ми озвучили. Як ви думаєте, питання України, Росії як агресора в цій війні, вона взагалі піднімалася? Макрон публично похвалил Токаева, сказал, что, по крайней мере, в переводе, который я слышал на казахском языке, а потом на русском языке, по крайней мере, перевод был таков, что Макрон похвалил Токаева за то, что он поддерживает независимость Украины, он так сказал, и поддерживает, то есть осуждает теракты 7 октября, которые были совершены против Израиля. Однако, на самом деле, никогда Токаев такую позицию не озвучил, он никогда не говорил, что он выступает против агрессии России, против Украины. Поэтому позиция по атаке 7 октября была озвучена, конечно, но она была озвучена осторожно. И в дальнейшем, в принципе, позиция Токаева была больше в сторону Палестины. Правительство Казахстана проголосовало за резолюцию, последнюю резолюцию, которая призывала к миру сохранением позиции Хамас в секторе Газа. Ну, а оце невдоволення Москви, наскільки воно там відчутно, ви відчуваєте, можливо, політичний тиск з боку от заяв Лаврова, зокрема, з приводу цього турне Макрона, що начебто це відтягує друзів Росії? Обично пропагандисти, представители власти России второго, третьего эшелона всегда достаточно остро реагируют на любое событие, прибытие в Казахстан каких-то официальных лиц США или Европы. Также они реагировали, когда в Казахстан прилетал Блинкен, и сейчас некоторые из них также остро реагируют на приезд Макрона. На самом деле ничего существенного, угрожающего так называемому союзу Казахстана и России не произошло. В основном были заключены экономические договора, были рассмотрены гуманитарные вопросы. Власти Казахстана обещали, что в Казахстане откроются французские школы, французский язык будет введен в программу обязательного обучения.
То есть, и, конечно, основная тема, это, конечно, было вот заключение контракта между этими представителями 60 крупнейших российских французских компаний и правительством Казахстана, и представителями госкомпании Казахстана. То есть, Макрон преследовал чисто экономическую цель. Увеличить экспорт казахстанской нефти, чтобы Казахстан увеличил экспорт казахстанской нефти во Францию, и, конечно, чтобы получить доступ к казахстанскому урану. И, в третью очередь, к промышленному комплексу, промышленным предприятиям Казахстана. Все остальное, политика, вопросы поддержки или неподдержки Украины, осуждение России или Израиля, конечно, тут не обсуждались. Все касалось и вертелось вокруг экономических проблем. Дякуємо вам. Айдос Садиков був з нами на прямому зв'язку, казахстанський опозиціонер.